прийняття закону про зведення нових будівель з бомбосховищами на сьогодні є актуальним як ніколи. Метою введення законодавчого документу є створення укриттів, аби захистити людей від хімічних чи повітряних атак. Що регулюватиме законопроект 7398, пояснює адвокат. Обов'язково в новобудовах по класу наслідків СС2, СС3, тобто це є багатоповерхівки, в яких може знаходитися одночасно від 50 до 100 осіб, повинно бути бомбосховище. Також у законодавчій ініціативі зазначено окремий розділ про інженерно-технічні заходи цивільного захисту. Всі бомбосховища мають будуватися відповідно до цього розділу. Повинен бути безперешкодний доступ для осіб з інвалідністю та малорухливих осіб. Тобто це мамочки з колясками, особи з інвалідністю, колясочники повинні безперешкодно, доступно входити в такі бомбосховища. За словами юриста, будівлі, які почали будуватися ще до введення законопроекту, також мають бути спеціально обладнані. Стосовно тих новобудов, які вже будуються до стадії введення закону, тобто прийняття закону, обов'язково повинен забудовник облаштувати в підвалах бомбосховища, привести його у відповідний стан, який має відповідати вимогам, мають бути декілька виходів, вікна і інші, яке визначено законом. Мукачівці та гості міста ставляться позитивно до створення нових бомбосховищ. Це не буде лишнє. Якщо в нас воєнний стан, то нехай будуть. Ставлюся позитивно. В нашій новій реальності ми маємо якось намагатися себе убезпечити. Фахівець зазначив, що законодавчий документ передбачає три види електронних реєстрів. У цих електронних реєстрах буде визначено, один електронний реєстр буде адреси споруд та будівель, де знаходяться бомбосховища, інші будуть територіальні одиниці та територіальні громади. Бомбосховище має будуватися обов'язково. Мирослава Бедренець пояснила, що буде в разі відсутності сховища. Орган Державного будівельного контролю України, на якого покладається функція видачі свідоцтва на введення в експлуатацію, буде відмовляти у видачі такого свідоцтва. І будинки не будуть введені в експлуатацію, це буде робити перешкоди майбутнім власникам житла в користуванні та розпорядженні майном. І за це буде відповідальність. Будуть нести фінансові санкції, штрафи. Даний законопроект підтримало 280 депутатів.